Шановна родина університету, прекрасного, чудового університету України. Ви знаєте, в ці дні, сьогодні крайній день літа, а завтра вже перший день осені. День знань. По всій нашій державі проводяться такі яскраві, чудові свята, я б сказав, великої душі. І от таке свято сьогодні в університеті. Знаєте, я маю велику честь сьогодні і важливі спасибі привітати всіх вас з цим святом від імені територіальної громади міста Чернігова. Нас радує наша плідна співпраця на протязі багатьох років. Нас радує те, що з кожним роком кількість наших випускників загальноосвітніх шкіл міста Чернігова обирають саме студентський шлях в університеті України. Це надзвичайно приємно. Я хотів би звернутися до наших першокурсників і тих, хто з інших вузів перейшов сьогодні, що ви не пожалкуєте. Ви одержите ті знання, які потрібні вам, ті знання, які потрібні нашій Україні. Хотів би ще, користуючись можливістю, знаєте, от коли і сюди їхав, і завжди, коли згадую свої студентські роки, от кожен з нас навчався, і завжди згадуємо себе, от якісь такі штрихи в житті. І сьогодні багато було сказано про те, що студентські роки – це найкращі роки в житті. Це найбільш яскраві роки, продуктивні такі, знаєте. І, можливо, ще студенти, ви, шановні юні друзі, зараз це не розумієте, бо є певні і навантаження. От в моєму житті був один такий випадок, коли ми так, а знаєте, не все легко в студентському житті, дещо там ми трошечки відволіклися, а я колись в великому спорті був, так, трошки, вибачте за спогади, але підзапустив лабораторні роботи по електротехніці, і потім зняли показники, а у мене вдома з моїм другом сиділи до 5 ранку, чи можливо, і десь в 5 чи в 4 заспівали перші півні в приватному секторі. І він каже: «Да, Володимир, хто це придумав тезу, що студентські роки – найкращі роки в житті?» Але пройшов час, і ми з приємністю згадуємо, що дійсно так, і студентські роки – це найкращі роки в нашому житті. Правда, кажуть, що молодість має один недолік, вона швидко проходить. Так що радійте, що ви молоді, встигайте жити, і хай все буде у вас гаразд. Я ще хочу, знаєте, сьогодні згадували деякі звання, нагороди з багаточисельної Петра Михайловича. Я б сказав, є у цій порядній людини ще одна велика життєва нагорода – це її мудрість. Хто будував, творив, створював, подивіться на це приміщення, на прекрасний колектив, той знає, наскільки це важко. А ця мудрість передається нашим майбутнім, передасться випускникам. Петро Михайлович, спасибі вам за мудрість. Всім добра, щастя, благополуччя і хорошого старту. Удачі!